обласному центрі попрощалися із померлим захисником України. Воїни світла, воїни добра. Спецпогашення поштового блоку відбувся у Хмельницькому. Який тираж марок? Найважчим було слухати розповіді людей, які пережили цю окупацію. Наші медики повернулись з Херсонщини. Дуже хороший сусід, дуже веселий, дуже любив дітей, дуже любив життя, то кажуть, з моїми дітьми він постійно в дружніх відносинах. Так, про померлого військовослужбовця Максима Зіменка розповідає його сусід Іван Ящук. Чоловік прийшов провести в останню путь захисника України, який помер, захищаючи її територіальну цілісність від російських окупантів. Іван Ящук каже, Максимові було 33 роки. Дитина була ізумітельно, надзвичайно хороша. Навчався він, вчився на кухара, мріяв бути кухаром. Потім доля попала так, що він їздив до Польщі, їздив. Коли почалась війна, він, як всі мужики, пішов служити, захищати свою країну. Іван Ящук розповідає, у захисника України залишилися мама та молодший брат, який теж обороняє рідну землю від повномасштабного нападу Росії. Теж служить, теж був там на сході, це зараз приїхав, лікується, і так сталося, що довелось йому якось хоронити ріднього старшого брата. Максим Зіменко був родом із мікрорайону Хмельницького Книжківці. Із померлим військовим прийшли попрощатися, зокрема, близькі, побратими та друзі. Власної сім'ї військовий ще не мав, каже Іван Ящук. На жаль, так склалося, що він не одружився. Якось і мріяв про це, і вже навіть наші дівчата, сусіди, подруги його, там, скажімо, і моя дочка в тому числі, казали, що давай оце приїдеш, ми тебе одружимо обов'язково. І, на жаль, так сталося, що каравай прийшлось, як то кажуть, на похорон замовляти. Друг сім'ї померлого захисника Сергій Бакун розповідає, також прийшов провести в останню путь померлого та віддати честь. Каже, яким був захисник Максим Зіменко. Максим був дуже порядочний хлопець, він відповідальний. На таких, як він, трималися практично, мабуть, наша ЗСУ. Ми сьогодні прийшли віддати честь, і всі люди, які приходять, вони розуміють, що це діти війни, це ті, які нам сьогодні роблять спокій отут. Поховали померлого захисника України Максима Зіменка на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Станом на 15 лютого від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 139 770 російських військових. Противник втратив 3290 танків та 6507 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 2303 артилерійських систем, 466 реактивних систем залпового вогню та 236 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 298 літаків, 2011 безпілотних літальних апаратів та 286 гелікоптерів, 5161 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, спеціальної техніки 219. За 357 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 18 кораблів та катерів, збито 857 крилатих ракет. Слава нації! Смерть ворогам! Так. Україна! Понад усе! У Хмельницькому відбулося спецпогашення поштового блоку «Воїни світла, воїни добра», до складу якого входить 5 марок. Це перша поштова марка воєнної тематики в цьому році і 12-та від 24 лютого 2022 року, розповів директор Хмельницької філії «Укрпошти» Микола Громов. Автор Олександр Нікітюк. Дана марка випущена тиражем 300 тисяч блоків. Ця марка зроблена з вибірковим лакуванням. Вона є повністю в темних тонах, і відбиток, саме штемпель першого дня, наноситься білою фарбою.
Марки присвячені дорожникам, зв'язківцям, енергетикам, водопостачальникам і газовикам. Представники цих професій взяли участь у спецпогашенні поштового блоку в Хмельницькому. Один із них – технічний директор «Хмельницькобленерго» Олексій Філіпчук. Ця марка – це таке символічне визнання нашої роботи, того вкладу, який ми робимо, який робимо щоденно, 24/7, незалежно від того, які наслідки ураження, тому що, перш за все, хочу наголосити, що відключення електропостачання – це наслідки війни, ворожих дій агресора, які відбуваються. Конверти з погашенням перший день тримає в руках хмельничанка Алла. Жінка розповіла, збирає колекцію марок воєнної тематики. У мене чоловік військовий, ну він на пенсії, а син теж військовий офіцер, зараз несе службу військовій, захищає нашу батьківщину, був на сході, зараз приїхав на деякий час тут і далі. Беру для дітей, для внуків. За словами начальниці відділу поштових послуг Хмельницької дирекції «Укрпошти» Наталії Усатюк, охочих придбати поштову марку воєнної тематики з кожним її випуском більше є. Є постійні клієнти, які від початку випуску військових марок беруть собі в колекції марки. Чоловіки, жінки, ну, різні є, ну і філателісти, само собою, вони беруть марки для колекції або десь на подарунок за кордон. Придбати марки з поштового блоку «Воїни світла, воїни добра» можна у відділеннях «Укрпошти». Презентація наступної поштової марки воєнної тематики, розповіла Наталія Усатюк, запланована цього місяця. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Дві бригади екстреної медичної допомоги повернулись з деокупованих територій Херсонщини, де надавали медичну допомогу. Їх зустрічають колеги та друзі. Нам талановиті люди передали такі картини з великою вдячністю. Це дитина малювала. Дуже просили, щоб ми ще раз до них приїхали. Вдруге зустрічає доньку, лікарку, яка повертається із півдня України, мати Варвара Петрівна. Каже, другий раз відпускати доньку було важче. Вдруге дійсно, ну ніби настрой був уже, що мусить поїхати, нікуди не дінешся. Але від того разу, як вони поїхали, там вже все те місце бомблять і бомблять. Знаєте, як відправляти тепер туди? Того разу ще не зналося, тепер вже це знали. Це дуже складно. Але слава Богу, що дочекалися, що приїхали всі живі. Лікарка медицини невідкладних станів Юлія Яковлєва говорить про свою першу поїздку на деокуповану територію. Було дуже велике бажання допомогти тим людям, які цього потребують. Різноманітна категорія – від маньосіньких діток, вагітних жінок, навіть є вагітні жінки. В основному, звичайно, це люди похилого віку, які потребують найбільше допомоги. Дуже багато діток, які саме багатодітних, по 5, по 7. За цей період ми дали допомогу різного плану. Хтось потребував більше допомоги, хтось хотів, чесно кажучи, просто поговорити, поплакати, розповісти. За цю поїздку, каже лікарка, надали медичну допомогу 820 людям. Ледь стримуючи сльози, Юлія розповідає, що було найважчим для неї. Найважче, напевно, що було слухати розповіді людей, які пережили цю окупацію. Вони намагаються триматися, я не знаю, як в них це виходить, тому що я там побула трошки. Екватор нашого перебування там, були дуже шумні дні, було дуже чути багато пострілів, вибухів, пострілів, так, як не, так тут не було. Це жутко. І ти розумієш, що люди в цьому живуть. Ну, для нас це, звичайно, дуже було тяжко. Окрім медичної допомоги, яку надавали жителям, каже Анна Дзецюх, везли ще й волонтерську. Побутова і гуманітарна допомога, харчі. Ми цей раз підготувалися дуже добре. Такі села, в яких ми були, що давно не було медичної допомоги, то там людям потрібно все. І медичне, і гуманітарне, і спілкування. Водій бригади екстреної медичної допомоги Микола Яремчук також вперше доєднався до поїздки на Херсонщину. Розповідає, що вразило найбільше. Страшно, то що кругом стрічки, кругом танки були взірвані, і автомобілі, дуже багато частного транспорту. І міни противотанкові бачили, ну, дуже страшно. По-іншому дивишся на це все, на ту саму війну, яка є, на... і цінуєш
життя. Це вже третя наша поїздка бригади екстреної медичної допомоги на деокуповані території Херсонщини. Загальна кількість бригад, яка вже була відряджена на дану територію, це 6 бригад. Цю останню поїздку треба відзначити в порівнянні з іншими поїздками, так як бригади, як то кажуть, вже відпрацювали практичний навик, і вони після кожної поїздки робили, так можна сказати, дебрифінги, щоб на слідуючий раз зробили краще. І вже втретє наші бригади більш підготовленіші були як і психологічно, так і морально. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Хмельницькі ветерани локальних війн 15 лютого приходять до пам'ятника воїнам, які загинули в війнах на території інших держав, зустрітися з колишніми побратимами та вшанувати пам'ять полеглих. Полковник запасу Олександр Сціборський каже, 22-річним офіцером потрапив на війну в Афганістані. Питань ніхто не задавав, дали команду, ми були під присягою. Така була політична обробка тої голови, що команду дали, є так точно і вперед. Були різні люди, різні підрозділи, є такі, які на своїй шкурі відчули, що таке реальна війна, а є такі, які теж думали, а вдруг щось прилетить. Із його слів, приходить щороку на зустрічі із побратимами. Друзів багато не буває, але загиблі в мене є, і в нас в Хмельницькому, у нас на кладбищі поховані. Навички, і вони пригодилися мені зараз, 14 року я людей на оцю нашу війну з москалями і вшив, і настраював, і відчував це і руками, і кожну клітинку своєї шкури. Є такий навчально-тренувальний центр Хмельницької міської територіальної громади. Наше основне завдання – готувати громадян нашої громади для національного супротиву. Каже, після повернення з Афганістану його мало хто розумів, тому на собі відчув, що таке посттравматичний синдром. В будь-якої людини, яка реально воювала, різниця між цивільним життям і війною – це пропасть. Тому я дуже розумію, що зараз тим хлопцям, які вертаються з ходу, їм треба допомагати. Обов'язково. Хмельничанка Світлана Казакевич розповідає, в Афганістані працювала бухгалтером при військовій частині. Там навіть було 45 градусів, яйця запросто можна було жарити. Ніякої природи. Піски, афганець називався, той вітер як подує, то приходиш в модель, воно ж зібране, врем'яне таке, дерев'яне, приходиш, то не відрізняється, де стіл, де кровать. Потрапила за дурної голови, ніхто ж в воєнкоматі не об'яснив, куди ти їдеш і що ти їдеш. Ну і все, і дуже жалію, я ніби заробила грошей, заробила, що я пільги маю, а здоров'я-то в мене немає. Каже, в Афганістані захворіла на черевний тиф і тепер, як наслідок, купа хвороб. Гепатит С – це розпечені. Голова Хмельницької спілки каже, у більшості спілчан хвороби, які виникли внаслідок участі в бойових діях чи перебування на території інших держав під час війн. У нас інвалідів процентів 40 списка. Это чистые инвалиды, которые уже по инвалидности именно привязаны с войной. Мы обращаемся по короченной программе. То есть человек есть проблема, мы обращаемся, минуя много других инстанций. Олександр Сціборовський каже, участь у локальних війнах – справа професійних військових. Захищати ж Україну мають свідомі громадяни держави. Кожен для себе вирішує. Я думаю, що ця війна, вона так сплотила нашу націю, що хороших людей більше, ніж поганих, і патріотів більше, ніж сачкістів. Нагадаю, війна в Афганістані тривала з 25 грудня 1979 до 15 лютого 1989 року. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.